Склад батальйону укомплектований. 300 бійців збирали з 4 районів Миколаєва. Це люди віком від 20 до 60 років. Серед них є ветерани антитерористичної операції, колишні військові та ті, хто ніколи не складав присягу. 33-річний Володимир Марштуба в цивільному житті працює автослюсарем. На зборах тероборони вперше. Строкову службу не проходив, сьогодні складає присягу. Довг родині, честь. Борг батьківщині, честь, якось так. Ні, не сумнівався, хотів. Було бажання. Це для мене вперше, це для мене цікаво. Я раніше не служив свою строкову службу. Хочу спробувати. Ось я тут. Виносять столи, починається складання присяги. Вступаючи на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Серед присутніх є ті, хто після строкової служби у радянській армії вирішив скласти присягу на вірність саме українському народові. Кожен чоловік, який має захистити свою батьківщину, свою сім'ю і має право держати зброю і охороняти спокій в нашій державі. Збирати бійців тероборони почали 28 серпня. Триватимуть вони до 6 вересня. Командир 191-го окремого батальйону тероборони Дмитро Михайличенко розповідає, що очікує на військових в подальшому. Будуть проводитися заняття з вогневої підготовки, тактичної підготовки, інженерно-саперна підготовка, тактична медицина. Ну, психологи будуть працювати з нашими військовозобов'язаними. Про ситуацію з призовом резерву військовозобов'язаних по області в цілому розповідає тимчасово виконуючий обов'язки обласного комісара Віктор Мамчур. Проводяться навчальні збори і 123-ї бригади територіальної оборони. Формувач є Миколаївський обласний військовий комісар. Відповідно, сьогодні два дні ми скомплектували нашу бригаду. Ще лишилось там пару чоловік, я думаю, що до обіду ми повністю її укомплектуємо. Бригада складається із 6 батальйонів, тобто безпосередньо формувачі є місто Миколаїв, один батальйон, місто Первомайськ, Вознесенськ, Баштанка, Вітовський і управління бригади. Сьогодні за бійцями закріпляють зброю. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.